Вітаю на ЮА Суми, як розпочалась п'ятниця, 24 квітня. Далі. Житель Сумщини інфікував коронавірусом 24 людини несвідомо. Про це під час брифінгу сказав заступник директора обласного лабораторного центру Михайло Мацюк. Я б не сказав, що це відбулося свідомо, оскільки це було в той період, коли ми ще навіть не було в нас, по суті діла, ситуація не розвивалася в Чернівцях ще навіть тоді. Тобто говорити про якісь карантинні заходи у нас не було такого. Просто ми вже тоді говорили про те, що люди, які приїздять із-за кордону, повинні проходити про самоізоляцію. Однак карантинні заходи на території України на той період ще не були введені. Тому в чомусь людину цю звинувачувати я не маю просто морального права. Це по-перше. По-друге, для того, щоб це все доказати, це досить складно. За останню добу, сказав Михайло Мацюк, 6 людей одужали від коронавірусу, 3 у Кролевці, 2 на Конотопщині. Одна людина одужала у Білопіллі. Всі були на самоізоляції. Вчора надвечір стало відомо про новий випадок захворювання в Ромнах. Тоді заступниця головного лікаря Роменської райлікарні Лариса Житкова розповіла, що чоловіка госпіталізували 21 квітня. Його стан ближче до задовільного. Усього на Сумщині на ранок 24 квітня 90 випадків COVID-19. Найбільша кількість хворих у Конотопському та Кролевецькому районах – 37 та 27 відповідно. У Сумах – 9, у Шості – 7, в Охтирці – 4, на Тростянеччині та Роменщині – по 2. У Білопільському та Недригалівському районі – по 1, одужали 34 людини, померли 4. Відсьогодні пенсіонерам почали виплачувати одноразову матеріальну допомогу, так звану карантинну тисячу. У Сумах її можуть отримати 3600 людей, по області – понад 300 тисяч. Це ті, у кого пенсія не перевищує 5 тисяч гривень. За розпорядженням пенсійного фонду, гроші люди зможуть отримати до кінця квітня. На поштові відділення йти не потрібно, сказав директор сумської філії «Укрпошти» Ігор Сумарока. Гроші принесуть поштарі. Подробиці розкажемо у наших наступних випусках. У Сумах дорогу по вулиці Харківська планують відремонтувати до кінця червня. Роботи проводить комунальне підприємство «Шляхрембуд». На це з дорожнього фонду надійшло 80 мільйонів гривень, розповів начальник відділу департаменту інфраструктури Сумської міськради Віталій Алєксєєнко. Це поточний ремонт, буде замінено дорожнє полотно на більш сучасне, перестановлено бортовий камінь. І відремонтований техтротуар, де потребує заміни каменя, там буде замінений камінь. Розмітка і планується ще замінити, планували замінити світофорний об'єкт на перехресті вулиці Табали, Харківська вулиці Табали. Також заміна знаків. Робитимуть дві ділянки від Харківського мосту через річку Псел до перехрестя з проспектом Лужпи та близько 1,5 кілометра від шляхопроводу у напрямку Токарів. Всього відремонтують близько 2,5 кілометрів. Більше подробиць розкажемо про у наступних випусках новин. Сумські вулиці дезінфікують хлорним розчином. Така відповідь надійшла з КП «Міськводоканал» на запит. У ньому ми хотіли дізнати, що саме підприємство продало сумському «Шляхрембуду», який використовує цю речовину для миття вулиць. Отже, відповідь така. Продали «Шляхрембуду» 1,2 тонни гіпохлориту натрію молдавського виробництва на майже 21,5 тисячу гривень. В листі пишуть, що ця речовина використовується для систем водовідведення, знезараження води, плавальних басейнів і питних водогонів. На сайті виробника сказано, речовина – хімічна сполука з формулою натрій-хлор-О. Слабкий його розчин – 2%, як побутовий відбілювач, використовується для очищення гладких поверхонь. Розчин, що містить від 3 до 6% гіпохлориту натрію, як дезінфікуючий засіб. Еколог Сергій Шевченко говорить, що хлорвмісні дезінфікуючі розчини вбивають бактерії, але не віруси. Як він вивчав, вони не діють. Надіються, що саме хлор буде знищувати віріони, які потрапили в зовнішнє середовище. З власного досвіду, з нашої роботи, ми працювали по гепатиту А, по вірусу гепатиту А,
які дислоковані в воді в основному. Ми проводили роботу це в Донецькому регіоні, в Сєвєродонецьку. В трьох точках визначали наявність вірусу гепатиту А. Це в річковій воді Сєвєродонецького Донця, великий басейн. І третя точка у нас була, ми брали водорозборна колонка, якраз питна вода подавалася в шахтарські оселення. В всіх трьох точках ми був вірус гепатиту А. Заборонили публікувати ці дані тоді на той час, це 80-ті роки. Нами визначено спочатку теоретично, а потім практично, що вірус вільно проходить крізь хлоровану, через процес хлорування. Це поширена речовина для дезінфекції вод істочних і технічних, ну тільки не питних вод. При взаємодії з вуглекислим газом повітря буде піднейтралізовуватися все і нікуди ніякого шкідливого впливу не буде. Тільки щоб не стікало у річки там, у озера. Він не заражує від бактерій, але віруси різні є, розумієте? Є віруси, які можуть піддаватися цій дії цього кисню, а деякі стійкіші коронавіруса до 50 видів різних. Тому тут важко сказати. Машини-дорожників поливають дороги з 6 квітня. На це з грошей платників податків міста візьмуть майже 2,5 мільйони гривень. 1,5 мільйона депутати проголосували 31 березня. 900 тисяч гривень їм радив додати на дезінфекцію вулиць виконком тиждень тому. Сьогодні о 13:20 у Ковпаківському районному суді Сум мають оголосити вирок чоловіку, обвинуваченому у вбивстві двох сумчанок. Йдеться про події 15-річної давнини, за які чоловіка судили повторно. Там наразі перебуває моя колега Діана Крахматова, тож більше розкажемо вже о 17:00. Слідкуйте за розвитком подій на нашому сайті «Суспільне медіа» та сторінках у соцмережах. Залишайтеся Суспільним.